На Мукачівщині влаштували чергові відкриті уроки футболу. Цього разу в Ракошині для дітей Великолучківської територіальної громади. Місце для спільного проєкту Української асоціації футболу та міжнародних партнерів Дитячого фонду УЄФА і Асоціації кроскультурних проєктів «Данія» обрали не випадково. Саме в Ракошині розпочинали грати відомі футбольні брати Тиберій Адальберт та Іван Корпанаї. Крім того, звідси іще один відомий футбольний фахівець – Омелян Горват. Ну а безпосередньо захід проводили на стадіоні імені Олександра Кугутича, теж відомого в Україні ракошинського футболіста. Дуже приємно, що на цьому стадіоні вже трошки, який підзабув ажіотаж футбольних матчів, зібралася така кількість дітей. Саме дітей, ми акценти робили на тому, аби зібрати дітей. І мені вдвічі приємніше, що це робиться в Ракошині, не дивлячись, що ми громаду не ділимо, але в Ракошині, тому що стадіон, на якому ми з вами знаходимося, носить ім'я Олександра Кугутича. Виконанням Державного гімну України захід відкрила переселенка з Полтавщини Маргарита Іванцова. Що ми, браття козацького, радо! А безпосередньо насичену програму реалізували під егідою Закарпатської асоціації футболу та з участю Мукачівської районної асоціації футболу, волонтерів, депутатів обласної ради, керівництва Мукачівської районної ради. За інформацією організаторів, у відкритих уроках узяли участь майже 150 хлопців та дівчат із 10 навчальних закладів громади. На 6 локаціях вони в складі 12 команд знайомилися з елементами футболу, грали в нього, перетягували канат, естафетили. Безпекові навчання проводили представники поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Розповідаємо, що таке вибухонебезпечні предмети і як діяти при знаходженні таких предметів. Тобто, якщо знайшли такий вибухонебезпечний предмет, обов'язково від нього потрібно відійти, якщо є поряд дорослий, запросити дорослого, щоб він оглянув цей предмет. Якщо дорослого немає, потрібно подзвонити на 101 номер телефону і дочекатися приїзду наших фахівців, які оглянуть даний предмет, чи він є вибухонебезпечний, чи ні. Діти старання дорослих оцінили. Багато цікавого та корисного. Те, що ми проходили ДСНС, це може знадобитись. І спортивний – це все корисно. Мені дуже сподобалось багато емоцій нових. Мені дуже любиться грати з друзями у футбол. Дуже сьогодні були цікаві естафети, перетягування каната, футбол. Мені все для мене був урок. Традиційно після завершення заходу на дітей чекали різні подарунки та фото на згадку.